Це 12-річний Максим Белінський. Хлопець живе у селі Радісний Сад. Говорить, річним трамваєм набагато швидше можна дістатися до міста, ніж автобусом. Дуже добре, можна швидко та комфортно дістатися до міста Миколаєва, туди і назад. Раніше добирався автобусом за годину, а зараз за 10 хвилин швидко та зручно. Крім переваги доставки людей з точки А в точку Б, тут є ще певний відпочинок. Ви релаксуєте, дихаєте свіжим повітрям та дивитесь на принади міста. На борту два капітани – Андрій Силкін та Володимир Мацокін. Їх робочий день розпочинається о 6:00, адже о 6:45 відправляється перший рейс. Чоловіки допомагають один одному, говорять, задоволені, що через роки можуть перевозити людей водою. По-перше, це удобно. По-вторых, це намного швидше. По-перше, це зручно. По-друге, це набагато швидше, ніж їхати навколо через місто. Ви ж розумієте, стан наших доріг в місті і плюс стан наших маршрутних таксі, в яких умовах люди їдуть. Ви уявляєте, їхати 40-50 кілометрів Жовтневого, якщо вони бачать річку буквально через 10 хвилин на катері, і ви там. Ну, це у нас була основна мотивація. Люди задоволені. Кажуть, дуже круто. У багатьох людей на тому боці свої приватні будинки, дачі, у когось родичі або просто живуть, і їм зручно пересуватися на трамваї. Ми працюємо вдвох, тому що тут пароплави дуже часто проходять, і з метою безпеки ми виходимо на роботу два капітани. Минуло 22 роки з того часу, як здійснив свій останній рейс катер, який забезпечував водні пасажирські перевезення за маршрутом Новобогданівка-Корабельний район, говорить Максим Корнієнко, заступник сільського голови Радсадівської об'єднаної територіальної громади. Я хочу сказати те, що цей маршрут завжди був для нас стратегічно важливим, для жителів як Новобогданівки, так і жителів Корабельного району. Історичною точкою відліку у відновленні легендарного, як для нас, маршруту став день 1 травня. Саме о 7 годині ранку був здійснений перший офіційний рейс з Новобогданівки до Корабельного району. Це перший сигнал, що все ж таки мрія всіх була, що річковий транспорт починає відроджуватись. Трамвай розрахований на 12 пасажирів. Зараз під час карантину дозволяється не більше 10 людей і в захисних масках. Середня швидкість – 8 км за годину. Дістатися з Корабельного району до Новобогданівки можна за 10 хвилин. Працює щодня – з 6:45 до 17:45. Квиток коштує 20 гривень. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.